виробники дитячих розвивашок на липучках. Сьогодні ми з вами оглянемо збірочки, в яких найпопулярніша тема – це кольори. У нас перша книжечка А5 формату. Містить вона 12 таких сторіночок з різними кольорами, по 6 деталей на кожен колір. Детальки ось так знімаються, немає ніякої тіні, тобто все дитинка сортує по кольорі. Ось так вона виглядає, все скріплено на пружинку. Наступна книжечка – це у нас баночки. Тут у нас зібралися 7 кольорів. Ось такого плану виглядає, маленька така, скріплена на кільця. Скелець ви можете знімати і роздавати перед дитинкою по одній-дві карточці, щоб дитинка спочатку так легше сприймала. Теж йде по 4 детальки на один колір, теж знімається. На 20, скріплена вона на пружинку. Тут у нас вже йде по 2 сторіночки деталей до одного кольору. Ось так детальки знімаються, вони йдуть тут вже з тінями. Ось так виглядає такий великий формат для дитинки, деталі дуже великі. Наступні кольори переглядайте в наступному відео.